Президент України Володимир Зеленський підписав законопроект про зменшення призовного віку для чоловіків з 27 до 25 років. Чи підтримують таке рішення містяни? Дізнаємось. Не підтримую, тому що вважаю, що 25 років ще чоловік не досі сложився, мотивован. Не підтримую. Я вважаю, що вони ще просто простіше не доросли. Да, підтримую. Чому? Нема чи молодих, вон дивлюся кожен день в інтернеті, які молоді хлопці гинуть. Гинуть. Це ж теж чиїсь діти, чиїсь. Я взагалі, я навіть не можу, я перегортаю, бо я не можу дивитись. Красавчики. А це нація нашої України, молоді хлопці. От з 25 років вже трохи є смішльоність в голові. Ні. Не підтримую. Чому? Ну, не знаю, напевно. Ви знаєте, я не задумалася на цієї ситуації, тому що в мене ще дитині 14 років, а чоловік старше. Ну, напевно. Я думаю, що попереднє рішення, призивний вік 27 років, був кращий, ніж 25. У меня внук как раз 27, поэтому я не очень. Наверное, надо. Все-таки необходимость, я чувствую, учитывая ситуацию, я считаю, что, наверное, да. Мабуть, так. Чому? Ну, самый такий вік призывний, то що ж. Треба комусь защищати. Напевно, треба, щоб захистити країну. Страшно. Дітки такі молоді, нічого не бачу, ще не закінчили, ще інститут. Така ситуація, що страшно. Я таке не можу підтримувати. Знаю, що така проблема, знаю, що не вистачає зараз на війні хлопців, але підготовлених шукати треба. Їх ще безліч. Їх ще безліч, тільки треба їх знайти. І трішки тих, що повідмазувалися, трішки треба теж прибрати. І все буде добре.